перше після Бога та підступніше за самого чорта. Російська православна церква – ідеологічний відділ з мільярдним обігом і мільйонами жертв. Мене звати Юлія Галушка, це «Ми Україна». Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і лишайте коментар. Отже, параграф «Російська церква – спецвідділ ФСБ». Московська патріархія, поплічники Кремля чи його зброя? Хто насправді створив Російську православну церкву і до чого тут науковий атеїзм? Та навіщо РПЦ скуповує землю по всьому світу? Розбиратись у цьому параграфі будемо з моїми гостями. Це автор YouTube-каналу «Історія для дорослих» Олег Криштопа та Олександр Палій, автор наукових, науково-популярних книг з історії України. Вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Росія, Російська православна церква – це про духовне чи про державну службу? Російський герб, двоголовий орел, трактується самими московитами як єдність держави і церкви. Тобто, грубо кажучи, це елемент імперськості. Російська держава – це дуже первісна така сутність. І от ті, хто виступали проти цієї первісної сутності в російській церкві, це буквально одиниці. Хоча російська держава здійснювала колосальні злочини і за своєю суттю була не просто нехристиянською, вона була і залишається антихристиянською. Ну давайте про все по черзі. Бнями, патріарх, РПЦ, МП, РПЦ, Кирил, лякав парафіян кінцем світу, а влаштувати його має саме Росія. Представитель московського цього патріархату, хоч і формально священнослужитель, але ще раз долучився до максимально світського наративу кремлівських божевільних. Він брязкав ядерними ракетами. Нагадаю, раніше Кирило благословляв російських вояків на вбивство українців. Сьогодні ми знаємо, що виникають дуже великі загрози миру, тому що у якихось безумних людей з'явилась мисль о том, что великую державу российскую, обладающую мощным оружием, вот это желание победить Россию сегодня приобрело, как мы знаем, очень опасные формы. Всякое желание уничтожить Россию будет означать конец мира. Это православные такие погрозы? ФСБшні. Ну, это реальный сатанизм. Оце те, що ми бачили, це сатанізм. Ну, тут не можна не згадати Ісаакіївський собор і пісеньку, яка кілька років тому нас всіх вразила, про лодочку. Ось давайте послухаємо. У них береться ось цей культ смерті. Вони не настільки дурні, щоб не бачити, наскільки Росія є відстала і архаїчна. І от вони ненавидять всіх, хто вище. Це, розумієте, це є зневага рептилій, ненависть рептилій. От ви бачили колись очі в ящерки? От це є ненависть рептилій до всіх, хто вище. До всього решти світу. Так вони хочуть знищити всіх навколо, а самі лишиться? Чи це таке самознищення, що жити нікому не треба? Ні, спочатку всіх навколо знищити, потім одне одного знищити, потім і так до кінця, до кінця, до кінця. Це от таке безумство абсолютно, я вже навіть слово християнство тут не підходить. Це натуральне антихристиянське безумство російського суспільства і всього, що навколо. Тобто це було насправді дуже давно. Ці комплекси, вони закладені історично. І ще раз підкреслюю, там все є. Всі гріхи, які тільки можна, от в переліку. Там є заздрість. Там є величезна, як російською мовою, алчність, жадоба. Їм що, сьомої частини світу мало? От зараз. Ні, їм треба налізти на Україну, щоб Україна її годувала, щоб вижерти, винищити, спалити, споплюжити все, що можна на нашій території, і перетравити. Це який гріх? Ну, вони вважають, що «Руський мір» і «Свята Русь», оці заклинання антихристиянські, що вони їм дають можливість здійснювати і не зважати на Божі заповіді.
Ну, це гординя, але ще є заповідь, яку вони порушують дуже часто. Не вкради. Про це будемо говорити далі. Підписуйтесь на YouTube-канал «Ми Україна», бо ми спостерігли, що ви дивитесь наше відео, але не підписуєтесь. І таких глядачів приблизно 90%. Ставте лайки, коментуйте для того, щоб ми розуміли, чи в правильному напрямку рухаємося, що вам цікаво. Ну, ось останні роки нерухомість на норвезькому узбережжі усе частіше стали купувати представники Московської церкви. Це помітили місцеві журналісти, коли звернули увагу, що молитовні будинки РПЦ розташовані за дивним збігом біля військових об'єктів. Громада у Бергені облаштувалась біля головної бази Королівського флоту та найбільшої військово-морської бази у Північній Європі. Будівля розташована за 3 кілометри, і з неї, як на долоні, видно більшу частину бази та маршрути, якими заходять кораблі. В іншому регіоні Ругалан РПЦ має кілька об'єктів ще з 2017 року. Парафія у Ставангері розташована за 15 кілометрів пішки від штаб-квартири Об'єднаного центру бойових дій НАТО. Зараз СБУ в Україні перевіряє московські приходи, і в них продовжують знаходити людей, які так чи інакше працювали і працюють на Росію завербовано. Ось така історія з Російською православною церквою. Вона тільки при Путіні стала, чи це завжди так було? Так було завжди. Ну, такий яскравий приклад. Кирило-Мефодіївське братство, Шевченко, братчики, всі ми це пам'ятаємо. Арешти починаються, третє відділення, таємна поліція, намагаються примусити їх говорити. Був такий Микола Гулак, який просто сказав, це не моя таємниця, я нічого говорити не буду. Третє відділення підсилає до нього священника, отець Малов. Приходить цей отець Малов і під виглядом сповіді намагається випитати у Гулака таємницю Кирило-Мефодіївського братства, хто був, про що говорили, що писали. Він, на щастя, не проговорився, але цей Малов писав звіти навіть в документах справи, це все є. Тобто, правда, священник був таким собі сексотом? Так, так. Росія вторгається на територію інших країн не лише буквально, не лише військами. Ось в Україні УПЦ, вони не визнають цієї приставки МП, Московського патріархату, нібито вони незалежні, до Росії не належать. Вони квартирують на різних умовах у трьох лаврах. Це Києво-Печерська, Почаївська, Святогірська. І ось рік тому сталася ще одна дуже цікава історія, коли Росія поткнулася вже не тільки в Україну, а в Африці. Вони там вирішили створити власний екзархат, порушивши у такий спосіб домов серед православних церков, заявивши претензії на канонічні кордони Олександрійського патріархату. І цей жест у Вселенському патріархаті розцінили як провокацію. Що це за рухи? Що це за інвазія церковна на територію, ну, фактично, іншого церковної держави? Ну, це Росія так мстилася за позицію Олександрійського патріархату, який визнав православну церкву України, канонічну і так далі. Тобто вони визнали Україну, значить я вас анексую. Ось так. Так. І є чотири дуже старовинних патріархати. Єрусалимський, Константинопольський Вселенський, Антіохійський – це в Сирії, і Олександрійський – це старовинні, найбільш давні патріархати, там християнство виникло. Вони мають певний статус, ці чотири. І що робить Москва? Москва, знаючи, що в Африці, ну, діють її вбивці з Вагнера, різноманітні терористи, що в Африці справді дуже багато різних культів. Християнських, просто псевдохристиянських, ну там просто така величезна мішанина цих культів. І вони, очевидно, намагаючись під ці культи завербувати, в тому числі і якихось бойовиків, терористів, тобто створити таку основу ідеологічну вже там, на африканському континенті. Ну і крім того, нашкодити в пику Олександрійському патріархатові. І, звичайно, що, ну, всі ці ігри з церквою, з релігією, з служінням Богу і служінням народу, вони абсолютно ніякого відношення не мають. Це дуже така антихристиянська дія всієї цієї російської, ще раз підкреслюю, сатанинської антихристиянської машини. В 91-му році Єльцин на короткий час був відкрив архіви, не тому, що він був такий демократ, а шукав компромат на своїх ворогів з Компартії.
І тут повилазило ж дуже багато цікавого про того ж Гундяєва, агента Михайлова, чи його попередника Олексія, агента Дроздова. А Олексій, попередник Гундяєва, він же ж, оце тепер Путін згадував про блокаду Ленінграда, що там якісь ворожі європейці допомагали Гітлеру. Так от ці ворожі європейці, це той же Олексій, який благословляв солдатів так званої руської РНА, тобто крім Власівської РОНА було ще багато цих армій. І він, значить, окремляв духовно вояків антисталінської армії, яка діди, які воювали за Гітлера. Ну от оце ж вся так церква у них і формується. Інтриган дуже такий спритний. Чи є розсекречені там документи, де всім учасникам собору треба набрати друге відділення КГБ? І скільки буде московського патріархату, стільки їм віддати лавр. Патріарх за дивних обставин помирає. Шалені гроші, куди вони йдуть? Резиденція патріарха Кирила під Геленджиком поруч із дачею Путіна займає 21 гектар і коштувала 300 мільйонів доларів. Маєток розмістився на землях лісового фонду і зачіпає туристичну стежку і навіть трохи місцевого цвинтаря. Крім того, тільки у Москві у Кирила нарахували мінімум 8 квартир. Розкішну 32-метрову яхту «Палада» вартістю близько 4 мільйонів доларів 2015 року патріарху подарував нафтовий гігант «Лукойл». Для наземних подорожей предстоятель інколи використовує бронепотяг. Ну а легендарний годинник «Брігет» вартістю близько 30 тисяч доларів свого часу не помітили тільки фотохудожники з сайту РПЦ, які заретушували аксесуар. Правда, заретушували тільки на руці, а відбиток на поверхні столу лишився при цьому, от так його і виявили. І ще з першої каденції Путіна у бюджеті Держслужби у справах президента закладають кошти для потреб патріарха. За рахунок держави голова церкви здійснює міжнародні візити, наприклад, в Антарктиду. Разом із 30 супроводжуючими поїздка йому обійшлася у 300 тисяч доларів. Кирил провів літургію у єдиному на континенті храмі і прогулявся берегом серед пінгвінів. Як влаштований ось цей бізнес під назвою РПЦ? Це загальновідомий факт, що Гундяєв сигаретами, здається, торгував раніше. Ну, тобто в нього на цьому був бізнес побудований. Але загалом, ну, я б не говорив більше про бізнес, тому що бізнес і церква – це, ну, не тільки про московську можна говорити церкву. Тут головна проблема цієї церкви, що це от, власне, підрозділ таємної поліції, завжди був всі часи. Тобто, грубо кажучи, ну, що таке взагалі оця так звана російська церква? Тобто це церква, яка завжди ґрунтувалася на підступах, на брехні, на обмані. Тобто, тільки російська церква чи це загалом ознака церкви? Ну, саме про російську церкву я говорю. Як у них виник оцей московський патріархат? Будемо вважати це анонсом, бо ми про це ще далі розкажемо. Підписуйтесь на YouTube-канал «Ми Україна». Є розслідування російського РБК, в якому вони стверджують, що кожна парафія РПЦ зареєстрована як окрема релігійна організація, всього таких 34,5 тисячі. Кожен приносить від 5 тисяч до 3 мільйонів рублів доходу щомісяця у вигляді пожертв, прибутку від релігійної діяльності. До половини пожертв перераховують єпархіям, а ті віддають 15% у патріархію. І якщо парафія не може перераховувати гроші, то, кажуть журналісти російського РБК, єпархія залишає за собою право звільнити настоятеля. Шалені гроші, куди вони йдуть? Ну, куди вони йдуть? На вищих кліриків, щоб їм було добре жити і на функціонування, на те, щоб фактично панівні верхівці в російській церкві панувати ще з більшою розкішу. І це абсолютно, знов-таки, не християнсько. Тому що коли ми бачимо зараз плаває Кирило на пароплавах, там якісь автомобілі і так далі, вертольоти, то коли Ісус Христос проповідував, Він своїм апостолам казав, що вони навіть торби не брали з собою. От. А тут не тільки торба, але й всі ці, все, що можливо. Тому це російська церква, це просто організація, яка мімікрує, яка вдає себе християнською, а по суті своєї не є такою.
Тобто вони просто використовують ці символи християнські, фактично намагаючись, ну в них нічого не вийде, але намагаючись їх підірвати і споплюжити. Мені здається, що це, ну вони роблять шалено чорну справу, насправді. Ну ось про символи. Кілька років тому у петербурзькому храмі з'явилася дивна ікона Матрона і Сталін. Ну, офіційна назва «Блаженна Матрона благословляє Йосипа Сталіна». Це 2008 рік. Сюжет ікони побудований на легенді про розмову святої РПЦ Матрони зі Сталіним. При тому, що за його правління жінку переслідували. Ну, ікона насправді в храмі побула недовго. Після розголосу і скандалу її прибрали. Це ж церква, створена Сталіном, КДБшна церква, тобто це ж не є церква, та, що колись була там в часи давні. Тобто вона навіть назву має інакшу, тобто Російська православна церква, це церква, заснована Сталіним у 43-му році. То що це виходить? Батько сучасної РПЦ Сталін, при якому був науковий атеїзм, переслідували священників, а тепер його от намагаються канонізувати. Ну, саме так і є. Тобто, батько цієї церкви Сталін. Тобто, історія російської церкви там закінчилася з приходом більшовиків тої попередньої. Патріархів не було в цьому патріархаті довгий час, тому що їх ліквідував Петро І. Але в 17-му році, ще під час цієї першої демократичної революції, вибрали вони собі патріарха. Потім цей патріарх за дивних обставин помирає, і ну, церкву фактично знищено було в 20-х роках, в 30-х, тобто там недобитки залишалися. А знищені і храми, і церковнослужителі, більшість потікали за кордон, тобто оця попередня православна російська церква, ПРЦ, вона ж існувала здебільшого за кордоном, а не в Радянському Союзі. А на що Сталін взявся її відновлювати? Ну, тому що це 43-й рік, війна, це пік війни, він розуміє, що він програє, грубо кажучи, на духовному фронті. Тобто величезна кількість оцих російських колаборантських армій, ну, тобто там 4 чи 5 армій, вже не кажучи про всяких козачків і мільйони оцих людей, які пішли в різні батальйони німецькі, які воюють проти Сталіна, тому що Гітлер їм пообіцяв, грубо кажучи, в тому числі церкву. Тобто, що робить Сталін? Він починає відтворювати Російську імперію. Він розуміє, що без оцього атрибуту, без церкви йому не вижити, не перемогти у цій пропагандистській війні. Грубо кажучи, оця колорадська ленточка, георгіївська ленточка, це ж теж він відновлює в цей час, і він так само відновлює церкву. Це ж відбувається дуже швидко. Вони там знаходять цього міста блюстителя, привозять його до Сталіна, і йшлося про те, що Сталін каже, вам скільки треба, щоб провести собор і вибрати патріарха? Ну, каже, десь місяць. Ні, у нас немає місяця. Давайте завтра, там, післязавтра. Десь от недавно бачив це розпорядження про створення церкви. Тобто є розсекречені там документи, де всім учасникам собору треба набрати друге відділення КГБ і набрати якогось Олексія Івана і прозвітувати. Це не просто навіть люди, які підпорядковувалися КДБ, тобто самі КДБісти були учасниками створення цієї церкви і наповнювали цю церкву. Тобто це КДБісти в рясах були? Так. А сам Сталін, він був семінаристом, але чи вірив він у Бога і чи були в його оточенні люди, які вірили і робили це щиро? Та ні, якби він вірив у Бога, він би такого не творив би. Та таких величезних злочинів. Це просто неможливо. Тобто він був людиною, яка справді в семінарії виховувалася, але в російській православній церкві. Тобто в тій семінарії, яка, власне кажучи, лише формально була християнською, ще раз підкреслю. Тому він був вихований надзвичайно цинічно, він був бандитом, кримінальником, який нападав на банки спочатку, на різноманітні злочини вчиняв, в касу більшовицької партії щось там платив, щось клав собі в кишеню. То інтриган дуже такий спритний. Людина не без інтелекту, але цей інтелект повернутий на зло. Ще один великий людожер Петро І, який мало що не буквально людожер, дуже любив анатомічні театри, любив споглядати на трупи, вбивав людей, особисто любив виконувати смертні кари, спостерігати за цим любив, влаштовував ці масові кровопролиття. Про його християнство можна тільки це згадати, цей всеп'яніший собор, тобто це глузування над християнством. І це, власне, ця ж людина фактично
провела реформи в цій так званій російській церкві, коли патріарха не стало, а, грубо кажучи, оберпрокурор став керівником російської церкви. Ну от, про що ми можемо говорити, що це за церква? Це не церква, це, грубо кажучи, от, власне, це прокуратура. Елемент не просто держави, а цієї справді архаїчної держави. От що таке російська церква. Вона ніколи не була церквою там, тобто в сенсі релігійного, як це, духовного окормління, як вони кажуть. Тобто це завжди було з одного боку спосіб контролювати величезну масу людей і втюхувати їм потрібні пропагандистські символи. І з іншого боку мати можливість інформацію отримувати. Приходять в Печерську лавру під виглядом ченців і з різних боків підпалюють цю лавру. Послання називалося про мужеложество та інші гріхи. Граф Дракула відпочиває. І це люди, які були свідками. Так у них є Томос чи нема? Дзвін під назвою «Голуб» або «Мазепин-дзвін» з придворної Батуринської церкви. 640-кілограмовий інструмент з гербом Мазепи, церковним сюжетом і постаттю людини з булавою, ймовірно, самим Мазепою, вивезли під час Батуринської різанини і після Другої світової. Цей дзвін вважався втраченим, аж поки у 2015 році його віднайшли у російському Оренбурзі. Він тріснутий і без язика. Виявилося, що 70 років він дзвонив у тамтешньому Нікольському соборі. Цікаво, взагалі, чи можна оцінити все вивезене з України, всі ці скарби і святині? В грошах? Ні. Особливо, звичайно, величезна проблема у нас є з нашими документами історичними. Вони коштують, насправді, ще більше навіть, ніж золото. І що зробила Московщина? Московщина, наприклад, спалила бібліотеку Ярослава Мудрого. Величезна бібліотека, збиралась Ярославом Мудрим з тисячі манускриптів. Багато їх навіть не розуміли, тодішні вчені не знали цих мов, щоб перекласти цю бібліотеку. Тобто уявіть собі, там є якісь античні джерела, десь візантійські. Ченці прості, ченці, от як свідчить Києво-Печерський патерик, прості ченці могли збирати власні бібліотеки. Тобто книжки були це достатньо поширені в часи Київської Русі. Там в кожного там ченця могло бути по 10, по 15, по 20, по 100 книжок. І князь, відповідно, зібрав таку колосальну збірку. І що зробили московити? 1718 рік. Приходять в Печерську лавру під виглядом ченців. Чи насправді якісь ченці московські. І з різних боків підпалюють цю лавру. І відповідно спалюють бібліотеку Ярослава Мудрого. Уявіть собі. От, а потім розповідають в радянські часи, що вони її шукають. Мабуть, шукали, щоб допалити вже до кінця. От. І та ж сама історія була у нас і в Межигірському монастирі, коли після візиту Катерини ІІ загорівся монастир і, відповідно, збірка монастирська, книжкова. Тобто вони, ці втрати колосальні. Просто колосальні. Ми про свою історію, можливо, значною мірою не знаємо так багато, як нам би було б і хотілося, саме через оці втрати документальні. Але в той же час навіть тих літописів, які дивом вціліли, Іпатівські, Лаврентівські і так далі, їх вистачає для того, щоб розуміти, що Росія є злодійкою, яка просто вкрала нашу історію, яка ніякого відношення до Русі не має. Отак само, як, вибачте, гонорея до гонорара, отак само Росія до Русі. Вижгородська ікона. До 1155 року це була одна з найбільших святинь Русі. Шедевр іконографії світового масштабу. Привезена з Візантії у 12 столітті і викрали під час пограбування Києва військами Андрія Боголюбського. У Росії її переназвали. Тепер це Володимирська ікона, і вона найбільша сакральна реліквія РПЦ, яка підтримує російську легенду про правонаступництво Візантії. Я не знаю, з яких комплексів виростає це бажання загарбувати, краще бути, начебто вони кращі від інших. Хоча, подивитися на всю історію, тобто це історія вбивств і жахливих злочинів. Кінець 17 століття, коли, знову ж таки, підступом поїхали в Константинополь. Константинополь був містом, де Отаманська порта існує, тобто Константинопольський патріарх фактично людина вже теж трошки підневільна. І московити поїхали щось там обіцяти туркам в обмін на київську митрополію, яку віддають московському патріарху. Скільки там соболиних шкірок заплатили
патріарху Константинопольському, я не пам'ятаю вже, але надурили і патріарха, і Османську імперію, бо обіцяли їм війну з Польщею. Ну, словом, суцільний обман, який був викритий майже одразу, і, як потім сказав вже нинішній патріарх Варфоломій, що це був акт анексії Київської митрополії. Автором плану про отримання патріархату був боярин і майбутній цар Борис Годунов. Коли до Москви приїхав Константинопольський патріарх Єремія II просити про пожертвування, це було звична справа тоді, його із супутниками ізолювали від зовнішнього світу. Правда, почесті зберегли. І от після піврічного м'якого ув'язнення патріарху треба було обирати – повертатись без грошей чи лишатись у Москві. Але у Константинополі могла початись боротьба за престол. Зрештою, після торгівлі Єремія здався і дав Москві автокефалію. У Константинополь він повернувся із дарами. Підступ, хитрість, які ще методи застосовувала російська церква на своєму шляху? Тут хитрості ніякої немає. Просто взяли людину, ув'язнили і вимагали, поки не виконує їхні вимоги, поки не відпустять. Ну ось. Погрожували, вони, до речі, ні перед чим не зупинялися. Погрожували втопити всю його делегацію. Тобто на його очах. Мучили там всіляко. Ну, які ще були методи? Бо в католицизмі ми знаємо про екзекуції, ми знаємо про інквізицію. Що було в російській православній церкві? Така сама інквізиція була в Московщині з такими самими стратами, ще тільки в більш значно більших масштабах. Тому що інквізиція там в Іспанії, десь там ще це вимірювалось в Німеччині, вимірювалось там десятками тисяч людей, страчених за весь час. А в Московщині, населення Московщини за часів Івана Грозного стало менше десь на 2 мільйони. Тобто, ну, пару мільйончиків він один. Тобто він сам, Іван Грозний, це десь 100 інквізицій за кількістю вбитих і замучених. Розумієте? От така пропорція. А за що мучили? Та за що завгодно. Цар проїжджав, йому там не сподобалось. Всіх підряд. От проїжджав і могли просто пострачувати всіх підряд. Місто Псков десь відсотків на 70 винищили повністю. Місто Новгород із усією новгородською землею. Тобто єдині слов'яни, які були на території України, на території Московщини тоді, словени. І він їх всіх підніж просто. За що? Просто так. От через те, що це московському цьому імперіалізму заважали ці новгородці своїми, так би мовити, демократичними слов'янськими нахилами. Інших бояр він всіх підряд там просто повинищував, родичів своїх. Там, ну, якщо ви почитаєте, ну от можу сказати, є такі Елєрт Крузе і Таубе, є Шліхтінг. От набирайте ці прізвища, просто почитайте, це Дракула, граф Дракула відпочиває. І це люди, які були свідками, які безпосередньо в цьому брали участь. На тлі османської загрози Європі на соборі в італійській Флоренції 6 липня 1439 року була укладена унія між Східною Константинопольською та Західною Римською церквами. Палким прибічником християнської єдності був київський митрополит Ісидор. Московський князь Василій ІІ Темний оголосив митрополита, далі цитата, вовком-хижаком, лжепастером і єретиком, і наказав ув'язнити у Чудівському монастирі. Потім скликав собор ієрархів для розгляду флорентійських постанов, які були визнані супротивними православному вченню, а Ісидор був проклятий як єретик. Також було вирішено припинити служіння літургії з греками, але щоб запобігти впадінню всієї митрополії в єресь, у Москві дозволили Ісидорові втекти у Твери у 15 столітті. Там було дуже потужне князівство. Після цього в так званому слові похвальному князь Тверський Борис Олександрович прославляється уже як самодержавний государ, порівнюється з римським імператором Костянтином Великим, який переніс столицю імперії з Риму до Константинополя. І з цього часу Москва почала претендувати на цей дивний термін «Третій Рим». Тобто православ'я, але чомусь столиця католицизму Рим. Нащо їм це було? Це ж почалося з Москва-Візантія, Москва-Третій Рим. Ну, історія ЖК. Тобто це Філофей, священник, написав послання. Послання називалося «Про мужеложество та інші гріхи». І от в цьому посланні про мужеложество згадує, є ця фраза, що Москва – Третій Рим. Тобто логіка була така, що Перший Рим – це, ну, власне, Римська імперія, впав через такі-то гріхи. Другий Рим – Константинополь, як
наступник Першого Риму, тобто ця Друга Східна імперія, впав через інші гріхи, а ось Москва, яка безгрішна і вища над усіма, це ось Третій Рим. Фраза вирвана з контексту, в дуже довгому поясненні оцих гріхів, але стала дуже популярною вже значно згодом. До другої половини 16 століття ця теза звучала як «Москва – другий Київ» і натякала на спадковість російських царів та Рюриковичів. Саме Рюриковичі за часів Русі були великими князями московськими, а Москву набагато пізніше заснувала молодша гілка Юрійовичів. Москва називає себе Третім Римом. Після крадіжки назви Русь та привласнення історії київських князів зазіхнула ще на спадок Візантії, точніше Румейської імперії, звідки на Русь прийшло християнство. Звідси формула «Москва – Третій Рим», мовляв, Московія, Росія є продовженням візантійських політичних традицій Другого Риму, які в свою чергу дістались від Риму Першого, тобто античної Римської імперії. Це просто ідея фікс у них з Візантією. Тобто називали постійно синів Константинами, постійні війни з Туреччиною, бо ну мріялося стати взяти Стамбул, Константинополь. Історія з Кримською війною Миколою Першим теж от дуже схожий прототип на Путіна. Туреччина ослабла, і Микола І підходить до посла Британії на одному з цих і каже: от Туреччина хвора людина, давайте роздерибанимо. Нам головне, це ж Константинополь, а все решта зможете собі забирати. Ну, ти кажеш, ви що, ну та як? Ну, це ж 19 століття, просвічене століття, ну як так можна? Ну, всі мусять співіснувати у мирі. Та ні, ну от як працює православ'я. Величезна кількість православних на території Османської імперії, значить, їх притісняють. Значить, давайте ми їх визнаємо своїми підданими і будемо їх захищати. Ну, нічого не нагадує. Вони настільки бездоганні в брехні, що от справді це, можна сказати, головний російська скрепа, головний російський талант. Так у них є Томос чи нема при цьому їхній майстерності брехні, ув'язненні патріарха? Він фальшивий. Знайшли цей документ, і там підписи 1589 року про патріархію, і підписи патріархів написані одним почерком, нібито підписи патріархів, тобто явно сфальшований документ. Московський князь стояв і злизував оцей кумис, який падав на гриву татарському коневі. Є документальні свідчення? Хай вже, по-перше, назвуться себе, ким вони є насправді. Цей герб – це чиста маніпуляція. Як нам усунути цей вплив? Двоголовий орел – цей герб був символом взагалі імперії, пізніше Візантійської імперії, далі він став символом Православної церкви, яка походила з Візантії. Москва не тільки узурпувала візантійське православ'я, а й одночасно привласнила і герб Візантії, герб Візантійської імперії, Другого Риму. От, власне, так науковці пояснюють і присутність другої голови. Та вони ліпились до чого завгодно. Ви згадайте, 5 років тому вони до сакрального Алеппо ліпились. Все, що Росія хоче вкрасти, вони називають сакральним. І плювати їм, що вони ніякого відношення не мають до Києва. Плювати їм, що вони ніякого відношення не мали там, ну, до Нарви. Да? А колись вони в ту Лівонію лізли століттями, розумієте? І вони вигадували різноманітні приводи і так далі. І тому цей герб – це чиста маніпуляція. Вони на Візантію схожі, як схожа свиня на коня, вибачте. Росія так схожа на Візантію. І, до речі, такий самий герб. А на кого тоді схожий цей герб? До речі, цей герб в Орди був. Оце герб реально не тільки так Візантії. Так і знову Орда. Да, герб Орди. Теж двоглавий орел. Московити допридумували, перепридумували свою історію багато разів. Ну і ніби там офіційна дата створення Москви, перша згадка письмова, 1147 рік, але це ж не місто, а це фактично якесь там поселення. Московія, як це державне утворення, воно виникає от уже в 15 столітті, як правонаступник, грубо кажучи, один з правонаступників Золотої Орди, яка розпадається. І от оцей уламок Монгольської імперії починає пожирати, як ракова пухлина, все навколо. Деталі такі, які будуть дуже красномовні для пояснення співвідношення між Ордою і Московщиною. От коли приїжджав ординський посол в Москву, його на Поклонній горі зустрічали московити, московський князь. Брав його коняку і вів отак аж до самої Москви.
князь, найвищий цар, так би мовити, московський. Ну, ще він царем боявся називатись, бо цар був тільки один татарський. І коли подавав йому кумис цьому послу, і коли посол пив цей кумис, кумис падав на гриву коневі, і московський князь злизував. Є документальні свідчення? Ну, це свідчення 17-16 століття Гваньїні. Він пише, що московський князь стояв і злизував оцей кумис, який падав на гриву татарському коневі. А потім вони всі ставали на коліна і слухали, коли грамоту татарський князь від свого хана, значить, читав. А ще в шапці, з шапки своєї князь московський мусив овсом годувати коня татарського посла. Уявіть, яка міра приниженості була. І тому можна повністю погодитись з Карлом Марксом, до речі, який в своїй роботі про дипломатію 18 столітті написав, що Московщина піднялась за рахунок того, що вона була досконалою в мистецтві раба. От вона була, насправді була повністю розпластована перед татарами. Повністю вбивали родичів, нищили своїх найближчих і так далі, просто для того, щоб краще плазувати перед татарами. Видавали тих, хто повставав проти татар. Ті, хто служать російській державі, не можна служити російській державі і одночасно бути релігійною людиною. Так само, як в Біблії написано, що не можна служити і Богу, і Мамоні. Оце російська держава – це гірше, ніж Мамона. Це така установа, яка є вбивцею найбільшою в світі, найбільшою в людстві, в усій історії людства. Російська держава – це найбільший злочинець, найбільший вбивця. Це факт. Більше, ніж Гітлер робили лише під час Другої світової війни втричі. З 30-х років, з 20-х. Тобто, ну, там злочин на злочину сидить. Ну, от подивіться зараз. Росією керує людина, яка не лише наказувала бомбити Україну, бомбити всякі злочини, в тому числі сексуальні, здійснювати на території України. Все, що завгодно. Там, коротше, нема де тавра на ньому ставити. Це людина, яка мазала труси своєму опозиційному лідеру, Гульфікову, вибачте, часть. І це ви про Навального, про отруєння Навального. І росіяни зараз служать оцьому плішивому, цьому нікчемі оцій плішиві. З огляду на досвід в нашій історії, як нам усунути ось цих російських агентів впливу у рясах, адже вони не тільки в Україні загарбують території, ставлять свої, даруйте, мафи, тобто ставлять якісь кіоски, які називають храмом. Те саме відбувається і в Норвегії. Зносити релігійні споруди в нас не можна. Як нам усунути цей вплив? Треба зрозуміти, що це не релігійна організація, що це іноземні агенти, от як в них це, іноагенти. Тільки це іноагенти Федеральної служби безпеки. Але, вони кричать, що вони релігійна організація. ООН розказує, що Україна притісняє свободу віросповідання. Ні, всі вже, по-моєму, зрозуміли, що це за організація. Був правильний закон прийнятий про те, що хай вже, по-перше, назвуться себе, ким вони є насправді. Але це, ну, РПЦ, це ж теж не церква. Це... Але найкраще, я думаю, що провести соціологічне опитування. В деяких регіонах у нас там буде за московський патріархат 1%, да? В деяких буде 3%. І от, значить, можливо, ми все ж таки недооцінюємо вплив? Можливо, 5% десь. Це означає, що в деяких цих церковних спорудах треба дати, залишити ларьок їм якийсь там, який стоїть біля ларьок, відповідно до їхнього впливу в суспільстві. Тому що церкви будували громади, тобто люди. Вони, відповідно до нашого законодавства, церкви є власністю, власне кажучи, громад. Тому необхідно передати відповідно до пропорції, яка існує в тих чи інших територіях, передати культові споруди. Провести соціологічне, пул соціологічних досліджень. І скільки буде московського патріархату, стільки їм віддати лаври. Наприклад, якщо там буде 1%, це значить, що у них там буде один ларьочок. Якщо 2, це буде 2 ларьочки. Все. Я не згоден з соцопитуванням, залишанням їм відсотків. У нас же ж, ну, не вважається, нема сатанинських організацій релігійних, вони чомусь не дозволені. То чому ми маємо дозволяти ось цю сатанинську організацію? Але як це все вичистити з голів? Є маса людей, які досі не співставляють
війну і вплив Російської православної церкви? Не визнають, що це Російська православна церква в Україні, а вважають її канонічною? Чи це вже якщо зазумбований, то це до віку? Нам треба своє робити. Своє робити – це означає, що всі місця, де були розташовані стародавні храми, які існували задовго до 1686-го, коли було анексовано Київську митрополію, на тих місцях, звичайно, повинні розташовуватись церкви української церкви. Коли реальна підтримка Московської церкви падає вже до лічених відсотків, але в них дуже величезна кількість церковної нерухомості, з цим треба закінчувати. Закінчувати, я думаю, що навіть не через референдум, а через місцеві соціологічні опитування. Ті крихті людей, які залишаться за Московською церквою, ми не позбавляємо їх можливості там права на свободу слова. Тобто в них буде там дуже невеличкий, відповідно до свого впливу в суспільстві, і культова споруда. Закінчу цифрами. Зараз до ПЦУ Православної церкви України, єдиної помісливої, з УПЦ МП, перейшло 1178 парафій з 11,5 тисяч, це загальне число, це трохи більше 10%. Дякую, що були з нами. Олег Криштопа, автор YouTube-каналу «Історія для дорослих» та автор наукових та науково-популярних книг з історії України Олександр Палій. Це був «Параграф» на YouTube-каналі «Ми Україна». Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і побачимось.